Майже двомісячна норма опадів випала протягом 5 годин у Запоріжжі 30 травня. Злива спричинила затори на дорогах, автівки плавали у воді. Все це містяни знімали та викладали відео у соціальних мережах. З опадами не впоралася зливова каналізація, адже вона застаріла, розповів Суспільному директор муніципального управління міськради Віталій Лисенко. Система зливової каналізації, по-перше, дуже стара, місто спроєктовано в яких роках і налічує більше 165 кілометрів підземних мереж. Підготовлено рішення виконавчого комітету щодо передачі всієї цієї системи на баланс комунального підприємства «ЕЛУАЖ». На найближче засідання виконавчого комітету це рішення винесено. На комунальному підприємстві створена гідродільниця. Це та дільниця, яка займається безпосередньо обслуговуванням мереж зливової каналізації. Вони проводять постійну очистку самих решіток. На цій дільниці є комп'ютерна техніка, яка дозволяє виконувати комп'ютерну діагностику стану саме підземної частини зливової каналізації. За словами заступниці начальника Запорізького центру гідрометеорології Тетяни Сорокіної, опади пов'язані з тим, що на територію області прийшов південний циклон. Черговий південний циклон, який сформований був над Чорним морем, тому він і має таку велику кількість волога повітряна маса. Ми зареєстрували у місті Запоріжжя стихійне метеорологічне явище, коли за одну годину випало 30 міліметрів опадів. А всього за перші 3 години випало 42 міліметрів опадів.